Соціальний проєкт для переселенців «Гроші за роботу» розпочався у Краматорську. Організовує його благодійний фонд «Карітас Краматорськ». Учасникам знаходять тимчасову роботу на 3 місяці. Зокрема, вони ремонтуватимуть приміщення Центру підтримки ветеранів АТО, доглядатимуть за літніми людьми, допомагатимуть у соціальному ательє. Деталі у сюжеті. 30-річна переселенка з селища Кірово Анастасія у соціальному ательє ремонтує одяг для людей, які опинилися в складних життєвих умовах. З початку лютого перешила з десяток речей. Вона – одна з 16 учасників соціального проєкту «Гроші за роботу». Я в декретній відпустці, у мене маленька дитина, просто ще в садочок не ходить. Мама поки що доглядає, поки я працюю. Кожного дня зранку з 9 до 1, 4 часа в день. Люди приносять, звертаються. Різний ремонт, трошки десь вкоротити, заміна молнії, вшити, підшити. У центрі підтримки ветеранів АТО та їх сімей поруч за соціальним проєктом працює Сергій. Ремонтує конференц-залу. Наразі затирає шви на плитці підлоги. Тут працює другий тиждень по 4 години на день. У нас по цьому же проєкту 4 чоловіка працюють, включаю мене. Да, делают отделку в этом помещении. Ближайший план – это вот к концу недели закончить по полу здесь, соответственно, стены доделать. І підготуйте вже, я думаю, потолок. Працюватимуть учасники проєкту «Гроші за роботу» 3 місяці. За це отримуватимуть зарплату від благодійного фонду «Карітас Краматорськ». Відповідно до навантаження в нас оплата за роботу становить 2500 гривень протягом місяця, і люди працюють приблизно 82 години на місяць. Тобто це вже, знову ж таки, для того, щоб людям було максимально комфортно виконувати ці роботи, ми намагаємося індивідуально складати робочий графік. Головна мета цієї програми – допомогти людям вирішити свою кризову ситуацію за рахунок набуття або нових навичок, або відновлення професійних навичок і тимчасового працевлаштування. Цього року ми плануємо охопити близько 50 людей. Такий соціальний проєкт, каже Катерина, у благодійному фонді розпочинають 3-й рік поспіль. Людей працевлаштовують в різних містах області. Наприклад, ми продовжуємо нашу співпрацю з благодійним фондом «Будинок милосердя Віфеста», і завдяки цій програмі в нас працевлаштовано 4 чоловіка, які допомагають опікуватися мешканцями цього будинку. Також ми співпрацюємо в цьому році з громадською організацією «Пенсіонери Краматорська», і разом з ними ми змогли організувати соціальний супровід людей похилого віку. Вони протягом тижня відвідують цих стареньких бабусь, дідусів, допомагають їм в виконанні якихось хатніх робіт і так далі. Загалом за 3 роки у соціальному проєкті «Гроші за роботу» взяли участь та отримали тимчасову роботу 88 людей. Надія Задорожня, Артем Степанов, Євген Єжов. Новини на Суспільному.